Всім привіт! Ви на каналі «Продачу та смачні рецепти». І сьогодні я буду готувати дуже смачний і, в першу чергу, корисний напій, який всі називають смузі. Але це таке фруктово-ягідне овочеве пюре. Будемо так його називати. Але це смузі. Я буду готувати з таких інгредієнтів. Це буде в мене якби смузі для імунітету. Такий він зимовий, можна сказати. Бо тут такі овочі і фрукти, які взимку ми можемо використовувати для цього напою. Селера, лимон, гарбуз, невеликий шматок, мандарин і в мене ожина, яку я заморозила влітку. Якщо це літо, відповідно, це свіжі фрукти. І часник. Беру чашу блендера. В мене буде погружний, але може бути будь-який. І одразу додаю чесник, те, що не потребує нарізки. Ягоди. Ну і все інше треба нарізати або почистити. Лимон. Я буду додавати зі шкіркою. Якщо ви перший раз готуєте, то ви можете без шкірки. Коли вже якби людина звикла пити такий напій, то шкірка не заважає. Там є користь, тому я залишаю шкірку лимона, гарбуз. Такі шматочки, щоб було зручно їх подрібнювати. Селера. Звісно, все потрібно помити перед приготуванням. Додаю склянку води. Або трохи більше, щоб ці овочі були у воді. Ось так. Ну, це велика така порція для двох, а може навіть для трьох. Блендер. Ось таке гарне, яскраве вийшло пюре, можна сказати, таке. Дуже смачне. Я не додавала ні цукру, ні меду, але теж можна додати, хто любить, або кого немає алергії. Зимовий смузі для імунітету готовий. Смачного!